Сидеть. Молодец. Бери. Добре. Плац. Плац. Молодец. Добрий пес. Бери. Голос. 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 Молодец. Із розумними очима та сивиною на шерсті. Лабрадор Берімор усе своє життя працює у ДСНС. На службу потрапив, будучи кількамісячним щеням. Зараз пес – професіонал із пошуку людей. За життя чотирилапий повернув додому чимало загублених у лісі. В цьому році ми виїжджали два рази для пошуку людей. І неодноразово він показував результати пошуку. У нас є багато грибників, які можуть піти заблудитися. Дітей, які можуть піти в ліс і загубитися. Для того собаки, залучаються собаки. Перш ніж йдуть люди ззаду, в них попереду йде кінолог з собакою, який визначає напрямок. Якщо собака ловив запах людини, він одразу визначає місце. Цьогоріч Берімору виповнилось 10 років, і хоча собача пенсія розпочинається у 8-річному віці, цей пес пропрацював довше, адже був у гарній формі. І навіть зараз на заслуженому відпочинку лабрадор продовжує тренуватись, адже на всю Вінницьку область службових собак всього двоє – Берімор та дворічний Норріс. Їх бракує, тому що, в принципі, один уже з них пенсіонер. Він відпрацював добре, показував результати в практичній діяльності, допомагав рятувати людей. Тому він є зараз в резерві, його використовують тільки в разі крайньої необхідності. На його місце зараз прийшов дворічний пес Норріс. Попередньо можна сказати, що, в принципі, Вінницьку область дадуть ще одного пошукового пса. Зворушлива традиція урочисто відправляти службових собак на заслужений відпочинок виникла цьогоріч. Приурочили захід до професійного свята українських рятувальників. На знак вдячності за службу чотирилапі рятувальники отримали подарунки і улюблені ласощі, а також пожиттєве забезпечення усім необхідним харчуванням і доглядом. Це започатковано перший раз в цьому році. До цього не було таких традицій. Можливо, це пов'язано з тим, що кінологічна служба тільки розвивається, і раніше, як би сказати, собак-пенсіонерів не було в службі. Собакам вручали помішкові корму, нагороди, медалі і пожизнене забезпечення в системі ДСНС. Найближчим часом в області з'явиться ще й пошукова вівчарка, а для Берімора врешті настануть безтурботні спокійні часи. Після остаточного прощання зі службою для лабрадора шукатимуть нового люблячого господаря. Софія Бадарева, Олександр Малий, новини телеканал Вінниччина.